Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль, студії Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Дізнатися, де шукати передвиборчі програми кандидатів в президенти України і чи є у списку виборців, могли тернополяни під час акції «Не кипішуй, голосуй», яка відбулася в Тернополі. Нове приміщення обласного архіву сьогодні відкрили у Тернополі. Розпочали будувати його в 1991 році. Гарячі обіди людям з інвалідністю доставлятимуть учасники проекту «Про милосердя», який сьогодні стартував у Тернополі. Волонтери продавали шкарпетки, щоб зібрати кошти для дітей з синдромом Дауна. 17-річна дівчина з цим синдромом презентувала свої картини. Так на Тернопільщині відзначили Міжнародний день людей із синдромом Дауна. «Не кіпішуй, голосуй» – таку просвітницьку акцію провели на театральному майдані обласного центру члени коаліції громадських організацій «Тернопільський центр реформ». Під час заходу люди могли перевірити, чи є вони у списку виборців, дізнатися, де шукати передвиборчі програми кандидатів і взяти участь у вікторині про роботу уряду і президента. До акції долучилося 20 членів Тернопільського центру реформ. Більше про це далі у сюжеті. Розпочалась акція на театральному майдані Тернополя о 15:30. Ці учасники акції виконують ролі пенсіонерки, олігарха, чиновника і студента. Виконавець ролі чиновника Максим Маккар каже, так закликають людей голосувати. Ми намагаємось спонукати людей задумуватись над тим, що якщо вони не підуть на вибори, то їхню долю вирішать за них люди, яким цікаво зробити країну такою, як вони її хочуть бачити. Наприклад, як оцей дядя з Києва. Або такі чиновники, як я. Тобто ми закликаємо людей йти і голосувати. Ми не говоримо за кого, тому що це вибір особисто кожного. Біля цього столу можна отримати інформацію про вибори. Також тут проводять вікторину. Задаємо 5 питань. Людина, яка пройшла власне цю вікторину, отримує такий невеличкий подарунок, блокнотик і наклейки. Також ми можемо розповісти, як себе знайти в списку виборця. Тернополянка Світлана Лихолад перевіряє, чи є вона у списку виборців. Для початку потрібно зайти на сайт drv.gov.ua, вибрати кабінет виборця, вибрати у розділі «Перевірка включення» і подавати запит наявності виборця. Ви вказуєте прізвище, ім'я по батькові, дату народження, емейл, виборча адреса по зареєстрованій адресі проживання і перевіряєте свої дані. На Gmail чи на іншу електронну пошту ви отримуєте код підтвердження. Вводячи код підтвердження, вам вже вибиває інформацію про те, чи ви зареєстровані у списку виборців чи ні. Є за дійсно діючою адресою, де я зараз проживаю. Я змінила місце проживання і я не знала, де я буду точно голосувати, чи дійсно мої голоси будуть враховані при виборі президента. Для мене це дуже важливо, оскільки зараз йдуть майбутнє України, майбутнє моїх дітей, зрештою, і моє, тому це пріоритет в нашому житті. Світлана Марощак бере участь у вікторині. Запитання про обов'язки президента, роботу уряду та місцевого самоврядування. За правильні відповіді отримує блокнот. Не на всі знали відповідь таке, от як про те, що депутати не отримують зарплату, а вони як депутати міської обласної ради. Я це вперше навіть не уявляла, що таке може бути. І те, що сайт там якось відвідуваний сайт, то теж такого не знала. Акція тривала впродовж 2 годин. Завершилась вона о 17:30. Впродовж цієї акції 15 осіб намагалися знайти себе у списку виборців. Із них 5 не знайшли себе у цьому списку. Соломія Струс, Юрій Багрій, новини. За словами керівника секретаріату коаліції громадських організацій «Тернопільський центр реформ» Марії Іщенко, таку акцію у Тернополі провели вперше. Коаліцію громадських організацій «Тернопільський центр реформ» створили у 2017 році. До неї входять 28 громадських організацій Тернополя. Її члени займаються розробкою і впровадженням реформ в обласному центрі, повідомила Марія Іщенко. Вибори президента України відбудуться 31 березня. На них зареєструвалися 39 кандидатів. І в
вже готові комплекти бюлетенів на вибори президента України для 10 областей країни. Про це сказав директор поліграфічного комбінату «Україна» Юрій Онищенко. Їх уже доправили до ЦВК. Бюлетень для голосування 31 березня буде найдовшим в історії виборців в Україні. Він міститиме список із 39 кандидатів, розповідає директор державного підприємства «Поліграфічний комбінат «Україна». Детальніше про це у сюжеті наших київських колег. На державному підприємстві «Поліграфічний комбінат «Україна» триває друк бюлетенів для голосування на виборах президента України 31 березня. Про це розповіла голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук. Сьогодні йде друк виключно бюлетенів стосовно голосування, яке призначене на 31 березня 2019 року. Мова про друк ніяких інших бюлетенів йти не може, тому що ні форма, ні зміст цього бюлетеню ще не затверджений Центральною виборчою комісією, оскільки нікому не відомо, чи буде другий тур і хто саме буде в цьому другому турі значитися в бюлетені. Розмір бюлетеня 20 на 80 сантиметрів. Він містить відомості про 39 кандидатів, розташовані прізвища в алфавітному порядку. Якщо скласти всі виборчі бюлетені в один ряд, то смуга буде довжиною 24 354 кілометри. Така відстань між Києвом і столицею Уругваю, містом Монтевідео. Площина всіх замовлених бюлетенів складає майже 5 квадратних кілометрів. Це 70 футбольних полів. Бюлетені мають 10 ступенів захисту. Це спеціальний папір, що має захисні волокна малинового і жовто-гарячого кольору, які під ультрафіолетом стають жовтими. На ньому двотомним нефіксованими водяними знаками напис «Вибори 2019 та вибори президента України 2019 року», який можна побачити лише на просвіті. Текст надрукований термохромною фарбою, яку виготовили на замовлення ЦВК. Її ніде більше не використовують та не продають. Бюлетень не можна відсканувати, адже у його дизайні використали дві захисні антисканерні сітки. Якщо спробують зробити копію, на ній з'явиться напис «Увага». За словами заступника голови Центрвиборчкому Євгена Радченка, надірваний бюлетень може бути врахований, якщо на ньому буде можливо встановити волевиявлення. Пакують бюлетені вручну. Стандартна упаковка містить 500 примірників і важить майже 7 кілограм. Вартість одного бюлетеня становить 4 гривні 26 копійок, а разом понад 165,5 мільйонів гривень, враховуючи повторне голосування. З 8 березня колектив підприємства працює цілодобово без вихідних. Друк бюлетенів триватиме до 24 березня. Орина Легащова, Ігор Якубчик, новини. Державний архів Тернопільської області відкрили сьогодні в Тернополі за адресою вулиця Карпенка, 2. Діана Ярошенко розповість більше. Директор Федір Полянський показує кімнати і розповідає про важливість нової будівлі. В даному приміщенні буде об'єднано весь архів, який до цього розташований був в Домініканському монастирі і в правому крилі адмінбудинку. Близько 80 тисяч одних зберігання ще зберігається в процесованих різних приміщеннях. Це можна говорити і архівні відділи райдержадміністрації, і багато, скажімо, і обласна адміністрація, обласна рада, і цей список можна, структурний підрозділ адміністрації. Ці документи, на жаль, зберігаються, скажімо, в тих маленьких архівних приміщеннях, але вони повинні би планомірно з року в рік передаватися на державне зберігання державних архівів. Майже 21 мільйон гривень протягом 3 років виділили на будівництво архіву. Цей архів – це спільна робота органів державної влади і державного бюджету, а також обласного бюджету. Внаслідок чого в реалізацію цього проекту було спрямовано, якщо не помиляюся, 21 мільйон 648 тисяч гривень. Архівні матеріали області зберігалися у приміщенні колишнього Домініканського монастиря біля архікатедрального собору Пресвятої Богородиці. Архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Української греко-католицької церкви Василь Семенюк розповідає, що буде на місці архіву. Я тим всім дякую, що нам віддадуть архів, де буде розміщені релігійні установи, може в майбутньому наша католицька школа. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, новини.
Державний архів області, створений в жовтні 1939 року, запрацював 1 листопада. Будівництво нового приміщення обласного архіву розпочали в 1991 році, згодом роботи припинили через відсутність фінансування, а у 2015 році відновили, каже Федір Полянський. У Тернополі стартував проект «Про милосердя». Його учасники доставляють гарячі обіди людям з інвалідністю. Сьогодні приготували перші 5 порцій і розвезли їх. Організатори проекту – Тернопільський благодійний фонд «Карітас», волонтерський лідерський рух і громадське об'єднання «Файне.UA». Більше у сюжеті Тараса Бурака. Це кухня благодійного фонду «Карітас». Кухар Любов Войтович сьогодні приготувала 5 гарячих обідів для людей з інвалідністю. Сьогодні ми приготували першу страву – це суп рисовий, каша гречана і відбивна куряча, салат з бурячка, хлібчик, булочка, йогурт маємо для наших стареньких, одиноких, які не можуть вийти з дому. Ми їм приготували такий гарячий, свіжий обід. Зараз ми їдемо до кого? Тамара Гречишнікова – пенсіонерка, доглядає за чоловіком. Їм волонтери привезли 2 гарячі обіди. Велике дякую. Тут так багато всього. І йогурт – добре. Я не можу, бо важкий інсульт перенесла, а в чоловіка – ноги. Я думала, що він за мною буде доглядати, а я за ним доглядаю. Ноги відняло і ще й діабет. Директор благодійного фонду «Карітас» отець Андрій Марчук каже, гарячі обіди від фонду возитимуть раз на тиждень до кінця березня. Також він розповів, як обирали людей, яким продукти харчування возитимуть додому. Коли будуть возити цей обід, очевидно, що в час перед обідом, так, щоб людина відчувала, що вона обідає. Ми вибирали, перш за все, людей, і це було домовлено з ініціатором цього проекту паном Сергієм Кичулою. Ми вибирали людей із нашого проекту, який називається «Домашня опіка». Це є проект по стареньких, літніх, одиноких людях. Ці люди старенькі вже є роками перевірені. Координатор проєктів громадського об'єднання «Файне.UA» Юрій Кулик розповів, розвозять обіди на автомобілі, які їм надав у тимчасове користування приватний підприємець. Зараз збирають кошти на інший автомобіль, який залучать до проекту. Цей автомобіль не буде переданий на «Карітас». Він буде просто виконувати функцію тестову по розвезенню і забезпеченню їжею потребуючих. Потрібно ще один автомобіль, але формат автомобіля має бути інший. Це вже, наприклад, може бути малий автомобіль, ну, до прикладу, «Кадік», але який зможе розвозити їжу потребуючим, а також в кузові зможе перевозити одну людину на інвалідній колясці. Тарас Бурак, Юрій Багрій. Новини. Благодійний фонд «Карітас» у Тернополі заснували в 1994 році. За словами директора фонду отця Андрія Марчука, його мета – допомога потребуючим. Волонтерський лідерський рух, його представники збирають кошти на реалізацію благодійних проєктів. У Тернополі волонтерський лідерський рух долучався до проєктів «Citrus Life» і «Соціальне таксі», повідомив один із учасників руху Володимир Процишин. За його словами, рух у Тернополі нараховує більше 150 осіб. Громадське об'єднання «Файне.UA» діє у Тернополі понад рік. Об'єднання займається розвитку міста, населення та реалізацією благодійних проєктів, для яких в організації створили відповідний фонд, повідомив Юрій Кулик. Медичні прилади, які купили за кошти, виручені під час 4-го благодійного віденського балу у Тернополі, організатори Маріанна Балабан і Тетяна Шершин передали для гематологічного відділення дитячої тернопільської лікарні. Під час балу зібрали 37 тисяч гривень. За ці гроші придбали 3 шприцевих та 1 волюметричний інфузомати, повідомила співорганізатор благодійного балу Тетяна Шершин. Питання, куди вкладати кошти з 4-го дитячого балу, ми поставили головному лікарю дитячої міської лікарні, і було вирішено, що зараз велика проблема з онкохворими дітками, і цей прилад допоможе введенні хімії, допоможе зняти деякі питання в лікуванні діток, і ми тому вирішили долучитися. Це перша. За 4 роки ми таку суму виручили. Минулі роки була тенденція гірша, тернопляни були не готові, вони не розуміли, чому вони повинні купляти лоти. І цього року були представлені лоти такі, які неможливо придбати взагалі в магазинах, які є ексклюзивні, ручної роботи. І
Ці гроші було вкладено на закупівлю у гематологічне відділення дитячої міської лікарні інфузоматів. Інфузомати використовують для контрольованого дозування і введення лікарських засобів дітям, які отримують хіміотерапію, розповіла завідувач гематологічного відділення Тернопільської дитячої лікарні Людмила Рудько. Це спеціальне введення ліків, яке заповнює медсестра в шприц, встановлюється на оцей апарат, тут шприц встановлюється. Медсестра спеціальну програму пише, яка має бути швидкість, тут кнопочками натискає. Тут є електроніка, яка контролює швидкість введення. І швидкість – це є такий шприцевий насос, можна сказати, який нам під тиском з певною швидкістю вводить ліки в вену. В нашому відділенні в даний час перебуває 22 дитини, із них 10 хворих онкогематологічних, які отримують протокольну хіміотерапію. Загалом на обліку в нас загалом перебуває орієнтовно 85 хворих діток. Перший віденський бал відбувся у Козовій в грудні 2016 року. Тоді організатори зібрали на потреби воїнів АТО 9100 гривень. За кошти, виручені під час другого благодійного балу у 2017-му, закупили 17 ортопедичних матраців для Петриківського геріатричного пансіонату. Тоді вдалося зібрати 30 тисяч гривень. У 2018 році відбувся третій віденський бал. Тоді зібрали близько 20 тисяч гривень. Вони пішли на придбання офтальмологічних скелець для визначення вад зору серед дітей. І четвертий віденський бал у Тернополі провели 9 березня, повідомила співорганізатор заходу Маріанна Балабан. Понад 600 пар шкарпеток продали працівники громадської організації «Центр Бебіко» під час акції в соціальних мережах «Кольорові шкарпетки», щоб підтримати людей із синдромом Дауна. Пара шкарпеток коштувала 21 гривню. За словами організатора акції Ольги Гордієнко, зібрали 12 991 гривню. Ці кошти віддадуть, щоб частково оплатити відпочинок дітей із синдромом Дауна, на який вони поїдуть влітку у село Буяни Чернівецької області. Всі охочі можуть долучитися до флешмобу. Для цього потрібно надягнути різні шкарпетки. Ті, хто долучається до акції, у цей день мають зробити фото з хештегом «Lots of Socks» і викласти у соцмережах, повідомила організатор акції Ольга Гордієнко. Відрання в нас стартувала акція «Кольорові шкарпетки». Це в місті люди, ті, хто знають про цей день, одягають кольорові шкарпетки, долучаються до наших заходів і підтримують, зокрема, людей сонячних. Вже масово відрання. Отак одягають, отак сонячно складають. От, саме цікаве, що не обов'язково, щоб ці шкарпетки були брендовані наші. Це можуть бути любі різнокольорові шкарпетки. Перш за все, щоб люди відчули, як коли постійно на неї концентрується увага. Відповідно, є люди такі, як от мій синочок, на якому постійно концентрується увага, і поки він ще маленький, він цього не розуміє, але з віком, відповідно, ці ж люди йдуть в нормальному розвитку, і для них це, можливо, якесь неприємно. І от кожна людина повинна пережити цей день. Так, ти одягнула кольорові шкарпетки, на тебе сьогодні всі звертають увагу, але ти їх прийшла додому і зняла, а такі люди живуть з цим постійно. З постійною такою більш увагою концентрується і увагу на них. І ця акція для того, щоб люди зрозуміли, що такі люди, як дітки чи люди з синдромом, вони є звичайними людьми, і не потрібно на них концентрувати увагу, просто вони живуть так, і всі останні. Акцію «Lots of Socks» у Тернополі проводять з 2010 року з нагоди Міжнародного дня людини з синдромом Дауна. За словами Ольги Гордієнко, щороку в Тернопільській області народжується від 16 до 18 дітей з синдромом Дауна. Вперше цей день у світі відзначили у 2006 році, а в грудні 2011 року Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй запропонувала відзначати цей день усім державам і міжнародним організаціям, аби підвищити рівень поінформованості суспільства про синдром Дауна. 28 картин репрезентували на художній виставці «Сонячна весна». Її авторка – тернополянка з синдромом Дауна Лідія Олійник. Відкрили виставку в бібліотеці для дорослих номер 8 у Тернополі. Організувала її голова громадської організації «Центр Бебіко» Ольга Гордієнко. Це Лідія Олійник, їй 17 років. Дівчина розпочала малювати із 5 років. Картини, які представлені на виставці, намалювала гуашю. На створення одного малюнка йде 2 години. Ліда показує картину «Коти», яку намалювала нещодавно.
Яка із них? Покажи. Не знаю. Мати Лідії Наталія Олійни каже, що дівчина створює картини разом із вчителькою. Розповідає, що заняття є терапією для доньки. Її підходить займатися малюванням індивідуально. Тоді, коли вчителька її пояснює, говорить, бо в класі на уроках малювання вона не малює. Відкриває виставку «Сонячна весна» голова громадської організації «Центр сприяння дітям з синдромом Дауна Бебіко» Ольга Гордієнко. Ми перше таке робимо, тому спробували з одноденної виставки. Ліда Олійник – це молода сонячна дівчина, яка неодноразово долучалася до різних акцій, проєктів Бебіко. Відвідує четверту школу, Ліда навчається, Ліда вивчає мови іноземні. Вона нас навчалася в театральній студії, дуже гарно себе проявляє як актриса. На виставку прийшла студентка Зоряна Василик. Вона навчається на третьому курсі Галицького коледжу за спеціальністю дизайн. Я знаю, що сьогодні день сонячних дітей, і мені було цікаво дійсно подивитись на картини такої якби дитини. Я, наприклад, як студент, по цій спеціальності, то в мене, я не знаю, чи мені би так вийшло, просто дуже легко і дуже гармонійно і так спокійно. Техніку, я не знаю, як би я там її назвала, але по п'ятибальній шкалі, то це точно на 5. Богдан Буденчук, Василь Панчук. Новини. Тернопільська обласна громадська організація «Центр сприяння дітям з синдромом Дауна Бебіко» створена 16 вересня 2010 року. Програма організації спрямована на вирішення проблеми інтеграції і соціалізації дітей з синдромом Дауна. Щотижня «Центр Бебіко» відвідує 70 дітей, повідомила Ольга Гордієнко. Андрійкові Любі 4 роки, у нього синдром Дауна. Наші кореспонденти сьогодні поспілкувалися з рідними хлопчика. Більше про це у наступному сюжеті. Тернополянка Лариса Люба виховує двох дітей – 6-річну Олександру і 4-річного Андрійка. Хлопчик народився в 7 місяців з синдромом Дауна. Андрійчика свого я народила 34 роки. Коли ми проходили обстеження, я зробила більше, ніж 20 УЗД. І ніхто з лікарів не говорив про те, що є якийсь підозрений синдром. Тобто в нас була єдина проблема – це мені говорили, що в дитини є порушення кровотоку. І були підозри на те, що вагітність може завмерти в будь-який момент. Була операція на 33-му тижні вагітності. Андрій народився 7-місячним з вагою 1,8 кг. І 40 сантиметрів росту. На 40-й день, коли ми вже готували документи на виписку, мені повідомили про те, що в дитини підозра на синдром Дауна, що є вада серця і ще деякі супутні патології. Андрійко почав ходити у 3,5 роки. Реченнями поки не говорить, каже мама хлопчика. Вони трошки помаліше розвиваються. Наприклад, якщо Андрій від 4 роки, я його сприймаю як 1,5-2-річну дитину. На мою думку, такі дітки приходять у цей світ для того, щоб змінити світ наш на краще. Вони є дуже добрими, позитивними, і якщо ми більше будемо мати справи з такими людьми, ми самі змінюємося. Андрійку позитивний і сонячний хлопчик, каже Лариса Люба. Він любить гратися зі своєю сестричкою. Сестричку він любить неймовірно, і вони дуже часто граються разом. Вони скачуть одне на одному, цілуються, обнімаються. Навіть коли в нього поганий настрій, він приходить, сідає на руки і завжди обнімає мене або сестричку. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини. Нині на Тернопільщині проживає 157 дітей з синдромом Дауна, повідомила заступник головного лікаря з організаційно-методичної роботи обласної дитячої клінічної лікарні Ірина Тхорик. За її словами, за останній рік таких дітей стало на 5 більше. Синдром Дауна – це генетична аномалія, яку спричинює присутність додаткової хромосоми. Якщо у здорової людини їх 46, то у людей із цим синдромом – 47. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на UA Тернопіль дивіться о 20:30. І залишайтеся з нами далі в прямому ефірі «Тема дня».